Новий музей не всередині історичної споруди, навіть не просто неба, а на дні озера. Сьогодні почали створювати біля Малина, що на Житомирщині. На перших експонатах закріпили парашути, відтягли від берега і втопили. На дні Малинського озера вже стоять Ярослав Мудрий, невідома пані, вітчизняний діяч без голови і Катерина. Тут скелясті береги, бо колись був кар'єр і мальовничий краєвид. Тепер за сотню кілометрів від столиці біля Малина на дні озера буде Катерина. Это? Екатерина ее зовут, в принципе. Я знаю, ти вже побіжав. Ти, може, спочатку костюм оденеш. Вони ладні пірнати навіть без костюмів. Головне, щоб під водою цікаво було. А навколо столиці саме із цим, зізнаються дайвери, проблеми. Наші водойоми вокруг Києва бідні. Бідна флора, бідна фауна. Тобто, і от якби для разнообразия. Ноги жіночі, руки чоловічі, Ярослава Мудрого, а ще Катерина. Її мерщій посвятили у дайвери. Бюстик невідомої пані та діяч без голови. Просто архітектор сказав, що хоче з нього зняти копію. Второй теж одному із українських діячів. Розібрані і розкладені уздовж берега, то перші експонати нового підводного музею. Геть усі дайвери зібрались втопити високотехнологічно. Стягуються люверси по кругу. І виходить от такий от. Тобто вниз подуваєш воздух, а воно держить груз на плаву. Щойно на першому фрагменті закріпили парашут, пара дайверів пішла під воду шукати майданчик для експозиції. За півгодини підгребло транспортувальне судно, а на поверхні з'явився буй. Розвідники заявили, хочуть дівушку. Дайте нам дівушку, ми поставимо і перебуйкуємо. І їм її таки дали, навіть з парашутом, а дайвери швиденько її втопили. Кажуть, гарно вийшло. Дівушку поставили в пещерку. Не без зусиль, зі скрипом, але й велике, теж під воду поїхало. До вечора втопили усе. Збиратимуть докупи наступного разу. Олександр Моторний, Михайло Путята, ТСН 1+1. Втопили у кар'єрі під Малином. Тепер це експонат підводного музею. Експозиція невелика і побачити може не кожен. Для цього треба мати сертифікат дайвера. Однак засновники музею сподіваються, що незабаром сюди можна буде водити туристів, каже Стас Фещенко. Тихо. Костянтин Холоднов збирав цей німецький мотоцикл сам із брухту. Дайвери поставили йому умову – подаруєш експонат, приймемо у свій клуб. Це перший в Україні підводний музей, тому вимоги до експозиції поки що невисокі. Брали з інтернету відео, фотосйомку наших воєнних мотоциклів і німецьких і попытались приблизити ближе к оригіналу воєнної техніки. Пулемет снят, фотографія як німецького пулемета МГ-40. Потопити мотоцикл – річ нелегка. Музей на глибині 14-18 метрів. Якщо просто кинути, експонат каменем піде на дно і розіб'ється. Спускають на парашутах. Тепер у музеї 5 експонатів – 3 статуї, іржава кітва і сьогоднішній мотоцикл. Та розгледіти їх нелегко. Під час кожного занурення із дна здіймається хмара мулу. Побачити виставку звичайний українець може тільки з водолазним костюмом. Та дайвери обіцяють не тільки безкоштовно провести, а й навчити пірнати. Бувають простий музей картин, іскусства, а у нас просто, скажімо, музей-парк, в котором люди, отдыхающие и занимающиеся дайвингом, погружались бы хотя бы для того, чтобы увидеть вот эти подводные фигуры, какие-то интересные для себя места. Експозицію незабаром планують поповнити предметами історичної та морської тематики, наприклад, скринями із золотом. Дайвери кажуть, за відсутністю Червоного моря і коралів пірнатимуть тепер у кар'єр під Малином. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, ТСН 1.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами. Даже сводными. Вы себя крестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Водолазу жить нельзя, по поверхности скользя. Глубина, глубина, ты как воздух нам нужна. Глубина, глубина,
ты как воздух нам нужна.